Всім привіт! Ви на каналі Алкаворк. Сьогодні Воркануті повернулись з дуже важливою темою для розмови. Як мотивувати та підтримувати команду у військовий час та як допомогти адаптуватись співробітникам при вимушеній релокації через війну. У нас в гостях менеджер по персоналу маркетингового агентства Віталія Бондар. Віталія, добрий день! Добрий день всім! Розкажіть, будь ласка, які взагалі труднощі виникають у співробітників під час релокації? Ну, дивіться, залежно від того, що ми розуміємо під релокацією, так? По-перше, як завжди, ми вважали, що релокація – це коли людина виважено приймає рішення, обирає місце, куди б вона хотіла переїхати, для того, щоб якось підвищити свій статус, підвищити якісь свої навички, можливість отримати попрацювати в якійсь компанії чи країні, де їй би хотілося. Але зараз це... Ми говоримо не стільки про релокацію таку свідому, а вимушену, коли люди просто мають можливість чи отримують запрошення від компанії зробити цю релокацію і отримати можливість продовжувати працювати за кордоном. Я гадаю, що ми можемо почати з першого пункту. Це довоєнні часи. Взагалі, які труднощі виникали раніше? Ну, взагалі, це зміна всього способу життя людини, да, яка ну тут звикла вже до свого будинку, до своєї квартири, там роботи, всієї інфраструктури, якою вона користувалася. Тут все змінюється повністю, і треба бути до того готовим. Тобто, тут треба подумати і підготуватися, і, скажімо так, бути нероздратованим такими речами. Наприклад, ти маєш знати, куди ти їдеш, маєш володіти мовою тієї країни, де ти маєш працювати в компанії, наприклад. Тому що зараз англійська мова, так, це мова міжнародного спілкування, але не всі люди, які живуть в тих країнах, куди ми переміщаємось, вони володіють цією англійською мовою. Молодь, так, вона більш-менш краще спілкуються. Але ви будете в повсякденному житті стикатися з тим, що вас люди будуть не розуміти, і ви маєте підлаштуватися, можливо, якісь там електронні перекладачі чи будь-що, що вам дозволить там доносити до людей свої питання чи отримати вам потрібну відповідь. Потім треба підготуватись, якщо ви маєте релокацію робити з сім'єю, то треба подумати про житло. Тут, звичайно, є велика різниця і, скажімо так, вона виражається і в грошовому еквіваленті, тому що треба бути готовим і знати, зробити аналітику, знати, на що ви можете розраховувати, що ви можете для себе знайти, щоб потім ну ви не стикнулися з тим, що це дуже, скажімо так, дорого, і ви можете собі дозволити щось таке маленьке, дуже незручне, просто для того, щоб ви могли там поспати і поїсти. До цього треба підготуватися. Це для того виділяється також час перед релокацією. Треба також зрозуміти для себе, скажімо, як працюють медичні установи, тому що є велика різниця в цьому. Бути готовим з'ясувати, чи маєте ви медичне страхування, чи будете ви мати, що вам буде покриватися страховка, тому що такі, скажімо, потреби, як стоматологічні, наприклад, вони майже ніде не покриваються на заході і коштують дуже дорого. Тобто ви маєте бути чи здоровим, чи підготувати своє здоров'я тут так, щоб ви там не витрачали на це багато грошей. Ну і якщо ви плануєте подорожувати з сім'єю, у вас є діти, то ви маєте підготуватися і знайти ну там якийсь дитячий заклад, чи садочок, чи школу, в яку ви хотіли би призначити свою дитину, куди віддати. І це має бути все поряд, щоб ви могли при цьому ще працювати. Тобто релокація – це, скажімо так, повністю ви змінюєте спосіб свого життя, і ви маєте бути до цього готовими, і не хвилюватися по тим проблемам, що воно якось відрізняється, тому що це, звичайно, буде. Мені взагалі здавалось, що роботодавець, який зацікавлений у своїх співробітниках, повинен покривати усі ці витрати. Це залежить від компанії, від можливостей компанії. Багато є такого, що, наприклад, люди їдуть на релокацію, вони просто отримують офер від компанії, яка знаходиться за кордоном, і вони просто приймають цей офер з тими можливостями, які надає компанія. І в такому випадку компанія не зобов'язана надавати житло, там медичну страховку. Це вже за бажанням, це за масштабом компанії, за її можливостями, які вони пропонують. Але, ну, звичайно, всім би співробітникам так хотілося. Чим відрізняється просто адаптація співробітника у компанії від адаптації релокованого співробітника? Коли ми говоримо про адаптацію співробітника, просто адаптацію співробітника, про онбордінг, ми говоримо про те, як допомогти людям
людині підлаштуватися під роботу компанії, як знайти своє місце в компанії. Тобто тут йдеться там про робочий графік роботи, про ті ресурси, які потрібні людині для того, щоб вона могла дати певний результат. Про те, хто її керівник, і хто її команда, які взагалі там, можливо, корпоративи, чи яка допомога надається співробітникам. Тобто це вся та інформація і підтримка, там отримання зворотнього зв'язку від співробітника, що могло б йому допомогти швидше влитися в колектив, команду і надати вже гарний якийсь зворотній результат. Коли йдеться мова про адаптацію співробітника, скажімо, при релокації, тут ще додаються важливі життєві такі побутові задачі. Якщо згадувати піраміду Маслоу, що коли людина не забезпечила свої базові потреби, вона не може працювати і віддавати, скажімо, бути креативною і бути такою useful для своєї компанії, тому що вона буде думати, як забезпечити свої потреби. Коли йдеться про адаптацію на релокацію, то треба також допомагати людині, так як ми говорили до того, з'ясувати, чи вона змогла знайти собі житло, чи її є де жити, чи, наприклад, якщо діти з нею знайшли вони якийсь садочок, школу, там якусь спільноту, з якою вони можуть спілкуватися, з'ясовувати якісь питання, чи якщо вона здорова, не здорова, знайшла вона свого сімейного лікаря там, чи знає, як користуватися тією страховкою, чи оформила перебування візу там в цій країні. Тобто тут якраз дуже важлива ця інформаційна підтримка і допомога в, можливо, оформленні якоїсь документації персональної там для того, щоб людина могла проживати спокійно, легально і так далі. Допомога в оформленні там медичної страховки, якщо, можливо, компанія надає, чи як це робиться. Тобто тут йдеться про те, що цей великий, скажімо так, шмат задач, які треба зробити, допомогти людині влаштувати на першому етапі для того, щоб вона могла потім думати тільки про роботу. Яка реакція була у ваших співробітників, коли керівництво запропонувало прихисток в офісі інших країн? Це і мене стосувалося, то я можу казати на власному прикладі. Так, то взагалі добре. Якщо на власному прикладі. Ну так. Справа у тому, що коли нам запропонували релокацію, ми якраз знаходились в такому, скажімо, можна сказати, в окупації, коли питання життя взагалі стояло дуже серйозно. Ця така пропозиція, вона була таким, можливо, так можна сказати, таким променем надії і безпеки в першу чергу, тому що в першу чергу ми думали про безпеку, але ж ми не втрачали розуміння того, що нам потрібна робота для того, щоб жити далі, годувати там свою сім'ю. І якщо буде безпека і буде можливість працювати, то це дає надію, що все не так погано в цьому житті, що ще є. І коли вдалося виїхати з небезпечного місця, то мені вдалося з дитиною все ж таки поїхати в ту країну, де нам запропонували релокацію. І як я просто по собі знаю, як компанія саме допомогла мені в цій адаптації, і для всіх інших людей, яким пропонували, я знаю, в нашій компанії, це була така сама можливість безпеки і можливість працювати, але не всі люди могли собі дозволити. Ну, всіх була можливість виїхати тоді, тому не всі могли скористуватися цією пропозицією. Дуже важке питання виявилось. У нас тут зараз у всіх важкі питання, але ще одна моя співробітниця, от я зараз пригадала, вона також погодилась і їй вдалося навіть з домашніми тваринами виїхати і доїхати до заходу туди. І зараз вже спокійно працювати, тому що вона має цю безпеку і прихисток, і забезпечення, те, яке дає можливість спокійно вже бути в цьому. Які ще виникли нові труднощі у людей, які були релоковані через війну? Це, по-перше, мова, да? Я вже сказала про це, але нам пощастило, що це не, скажімо так, наша слов'янська країна, і мову більш-менш розуміло, і якщо хтось не володіє англійською, якою ти спілкуєшся, то ти можеш якось донести свою думку. По-друге, це зовсім інший такий, можливо, ритм життя, інфраструктури, яка існує за кордоном. Ми дуже звикли всі в Україні, я вже зрозуміла, до дуже швидкого способу життя і вирішення будь-яких проблем. Тобто настільки ми вже в смартфонах з'ясовуємо всі питання, там банківські питання, перекази, доставки, пошта, нова пошта, там будь-які вирішення медичних питань своїми лікарями. Для нас дуже, можливо, важко спочатку звикати до того, що там час плине трошки
довше. І проблеми, скажімо, ці питання вирішуються не так швидко, як у нас. І спочатку щось деколи дратувало, звичайно. Можливо, це була дуже гарна така можливість побачити, наскільки у нас розвинута країна, в якій ми живемо, наскільки доступні такі сервіси, які допомагають вирішувати там будь-які питання, які тобі потрібно, переказати гроші, це секунда часу, там такого немає, там трошки по-іншому це робиться. От медична інфраструктура, яка працює, то теж по-іншому, щоб собі призначити термін до лікаря, треба інколи чекати місяць, буває більше. Також важлива і складна така річ з пошуком житла, тому що це тим більше, якщо ти звик жити в своїй квартирі, ти ніколи не знімав житло, і ти не знаєш, як це робиться. Там є свої правила, як це робиться, і там попередні вклади грошові, там перший, останній місяць, там ще там ріелтору, і це досить велика сума. І не всі з релокованих людей можуть собі дозволити це оплатити. Квартира, пошук житла – це такий досить серйозний момент, який треба враховувати в цій ситуації. Якщо компанія, як в нашому випадку, допомогла нам з цим, то це переважно було дуже великою частиною того, що ми змогли спокійно там жити і працювати. Усі гадали, що Європа більш діджиталізована, але виявилось навпаки. Так. Це дійсно так. Це підводка під наступне питання. Які взагалі були очікування співробітників, які виїхали через війну? Ви правильно сказали. Останнє слово, ключове слово через війну. Це спасіння, мабуть. Це безпека. Це можливість прожити і, скажімо, прогодувати себе там і дитину, наприклад. Потім можливість допомогти комусь своїх рідних, там батьків, хто не міг виїхати, наприклад, чи не мав можливості так довго добиратися, тому що дорога досить складна. І якщо мене запросили, то у мене була довіра, що у мене все буде добре. Як воно буде, я на той момент не знала, тому що ти, коли виходиш з небезпеки, для тебе головне бути у безпеці. Але всі потреби, які у нас були, компанія допомогла, і вони були покриті, ми змогли працювати, заробляти гроші, отримали безкоштовне житло на якийсь певний час. І це було дуже важливо для того, щоб ми могли адаптуватися і пристосуватися. Для релокованих співробітників, які виїхали під час війни, я гадаю, що довелось вирішувати більше психологічних проблем. У порівнянні з релокованими у мирний час, які це були проблеми? Скажімо так, будь-яка людина, яка релокується, вона стикається з таким відчуттям невідомості, що буде попереду. Да? Людина, яка релокована під час воєнних дій, у неї є якби таких два місця невідомого попереду, і що залишилось вдома. Тому що коли ми кудись їдемо, наприклад, відпочивати чи навіть релокуємось, ми знаємо, що вдома от у нас є дім, у нас є там наші рідні, близькі, вони там сидять вдома, працюють, життя йде. В цьому випадку, коли ми їдемо, наприклад, в іншу країну, ми турбуємось, а як там будемо, а зможемо ми жити, вижити, якось там харчуватися взагалі, як там з дітьми зможе бути. І в той самий час ми піклуємося, а що там вдома? Чи буде у нас місце, куди повернутися? Чи будуть всі наші рідні, близькі, живі? Зараз це вже так звучить питання. І саме в цей час люди, мабуть, стають більш такі чутливі до будь-яких там проблем чи якихось таких погроз. Що я бачу, як психолог, як HR, що важливо для всіх цих людей, які перебувають в такому стані? Це просто, звичайно, якась доброта, піклування, навіть якісь такі, як у нас от були, ми приїхали в новий офіс, ми нікого не знали там, але нас дуже так щиро прийняла компанія, прийняли люди, молодь, тобто хтось там піклувався, хтось якісь там каву робив, допомагали якось до цієї всієї інфраструктури звикнути, там також були якісь безкоштовні інколи обіди, і це все якось так, воно втішало, було відчуття, що про тебе піклуються, що ти не сам з цією проблемою. Ти ж намагаєшся триматись, ти не можеш плакати, бо тут у тебе робота, там у тебе дитина, ти просто намагаєшся постійно тримати себе в руках. Це дуже добре відображає наступне питання. Чи висловлюють взагалі співробітники бажання повернутися додому? Серед всіх тих, кого я знаю, всі хотіли додому. Всім було гарно працювати.
не було на що скаржитись. Ну, я по собі можу сказати, що, ну, я, скажімо так, людина вже достатньо доросла, але, ну, вперше в житті, можливо, я усвідомила, що таке вітчизна. Да, ну, таке велике слово, але ти розумієш, що це така серйозна річ, і той зв'язок, який ти маєш, ну, з своїм народом, це дуже сильно. І відчуття, що роблять там хлопці, дівчата, які лишились, ну, там вдома, ти просто настільки вболіваєш, щоб у них все було добре, щоб всі були живі, щоб нікого це не торкнулося. Тому я думаю, що більшість людей, які знаходяться зараз за кордоном, все ж таки повернуться, тому що це дуже сильний зв'язок. Що особливого та нового у порівнянні з мирним часом робить компанія, щоб допомогти співробітникам адаптуватись? Ну, особливого для нас це була допомога з житлом. Дійсно, це, ну, мені здається, 90% того, щоб можливо було просто спокійно знати, що у тебе є місце, де спати, де їсти, де твоя дитина знаходиться, і ти вже можеш спокійно працювати. Просто, наприклад, у нас було інтерв'ю з Юрієм, та він розповідав, що компанія просто залишила йому зарплату, та він зараз волонтерить і робить все, щоб допомогти Україні. Та його не звільнили, а йому виплачують зарплатню. І якщо він захоче повернутися до роботи, він повернеться, і його місце не займуть інші. Наскільки я пам'ятаю, він працює в IT-компанії, так? Так, так. Зараз IT-компанії, вони дуже великі, і вони мають такі можливості, да, коли когось можуть просто спонсорувати для таких, ну, дій. Що стосується, наприклад, нас, то нам дозволили, можливо, якось робити якісь задачі по інших проєктах, що дозволило нам мати роботу. Яка мотивація найбільш вагома для співробітників, які переїхали через війну? Ну, мотивація, по-перше, взагалі, це пропозиція. Те, що тобі запропонували переїхати, ти розумієш, що компанія бере на себе відповідальність, запрошуючи тебе. Це вже дуже мотивує. Тому що ти розумієш, що ти щось важливе для цієї компанії, чи ти можеш бути важливим, да, для цієї компанії. А яка взагалі була мотивація у мирний час? Основна, мабуть, мотивація для мене тоді була працювати саме в цій команді, а разом з цими людьми, бачити, як хлопці та дівчата, вони якось досягають своєї мети, вони розвиваються, вони, скажімо так, якісь нові отримують навички, ростуть. А наразі при спілкуванні з кандидатами на посади часто запитують про релокацію чи віддалений графік роботи? В принципі, і раніше дуже часто, зараз вже останнім часом більше кандидатів хотіли би працювати віддалено. В маркетингу дуже багато посад, які, ну, немає якихось перешкод для того, щоб люди, ну, працювали віддалено. Але зараз, звичайно, люди знаходяться, де їм вдається бути, і більшість з них не можуть працювати в офісі і запитують про релокацію чи про віддалений статус роботи. Я так розумію, що статистика після початку війни виросла, так? Так, так, набагато. Добре, тепер пропоную трохи відволіктись та зіграти у невеличку вікторину. У нас усього три питання. Стосуються вони переважно того, як добре ви знаєте нашу країну. До речі, ви теж можете писати свою відповідь у коментарях. Буде цікаво почитати. В нас будуть варіанти відповідей, тому не мухлюйте і не користуйтесь інтернетом, будь ласка. Перше питання. Що означає герб України? Варіант А – орел. Варіант Б – виделка. Варіант В – воля. Ну, наскільки я знаю, це означає воля. І це правильна відповідь. Один бал за вами. Друге питання. Яке місто найдовше у Європі? Варіант А – Кривий Ріг. Варіант Б – Штутгарт. Варіант В – Ліон. Кривий Ріг. І це теж правильна відповідь. Я вас вітаю, два бали у вас є. Дякую. Та у нас останнє з трьох питань. Воно не зовсім про вікторину, але не менш цікаве. Назвіть три найкрасивіших місць в Україні, які б ви порадили побачити. Ну, по-перше, це Київ. По-друге, це Карпати, і там дуже багато таких красивих місць. Третє, мабуть, Товтри. Дуже багато цікавих місць в Україні, тож я гадаю, що якщо ви захочете подорожувати, то треба відкривати мапу, тикати це пальцем і їхати. Це точно. Це точно, ми так і робимо. Друзі, сьогодні в гостях у Верканутих ми розмовляли, як мотивувати та підтримувати команду у військовий час. Чекаємо на нашу перемогу та повернення до мирного часу. Віталі, дякуємо, що погодились взяти участь у нашому подкасті. Посилання на всі соцмережі будуть в описі під відео.
Ви дивились канал Елка Ворк. До нових зустрічей. До зустрічі.